Доброго здоров'ячка, господарі. Зарав я біля двору повністю все. Там я поспішав, тому що там органіка. Її треба було заробити в землю. Ну, тут міг би я і не орати, але по прогнозу ще в мене є 2 години, доки піде дощик. Не знаю, який він там піде чи взагалі. Але все ж таки, гадаю, принаймні ось цю чорну діляночку. Дивіться. Це там, де в мене була картопля висаджена. Я його переораю. Так, цей городик. Ну і так як картопля, вона в нас міжрядя має загарцьоване, відповідно бажано зарати. Хоч вона і половину, мабуть, 80% це ґрунт перетрушений, і копачка їздила. Але все ж таки, та ось вони видно, ці смужки. Бачите, так, оце їх треба обов'язково зарати. Чому краще так буде? Тому що рівновірно буде запас вологи в ґрунті. Ґрунт буде весь розпушений, відповідно вся волога, яка знаходиться, вона буде йти в нижні шари. Ну а потім щось ми тут висадимо весною і гадаю, що буде все ж таки великий жирний плюсик. Для чого? Для того, щоб рослинки живилися. І, до речі, залишилась у мене упаковка кілограм ще нітрамофоски тієї крупної фракції. Я теж її розкидав. На даному городі, там де в мене картопля, я кидав нітрамофоску в тому році. Я гадаю, що підтримую загальний фон добрива розсипав. Ну, бажано було б сюди 2, але з такою фракцією в мене, гадаю, що вистачить. Там далі вже, якщо буду орати, там де в мене росла кукурудза, там вже треба кидати більше, тому що кукурудза, в принципі, витягнула своє тим, що я поверх бризкав концентратом, розконцентратом. Ну, принаймні я витримую певний фон для того, щоб дивлюсь по рослинкам, що їм дати. Кожен з нас сам собі агроном, відповідно, роблю так. Ну, а там уже кожен вирішує, кому і що, як і коли робити. Так, рушаємо. Каписточку зробив на всяк випадок, хоча ґрунт збитий так, що я дивлюсь, відкидає. Ну, а вглиб зараз подивлюсь, пару разів проїду, подивлюся, що можна зробити, хоча б трішечки ще додати по зрівнянню з тим городом. Thank you.
невеличкий передих. Даже за умови, що ґрунт занадто вологий, кладеться рілля майже ідеально. Уранки саме головне це вгадати стан ґрунту. І тоді уранка буде досить таки суттєво якісна. Хоча, знову ж таки, назвати якісно її не назовеш. Чому? Тому що один критерій чи одна з вимог – це ось оцих ямочок не повинно бути. Це раз, отам невеличко, далі то буде видно, видно, видно. Тобто, отам я бачу, хлопці ідеально оруть, що в них ідеальна поверхня після уранки. Звичайно, якщо на весну, то така краще, ну отака якось оце на зиму краще. Другої в мене поки що ще немає. Так що на годину. Лужок ури так, і як ви бачите, ось дане поле чисте, уранка достатньо чиста. Так? Оце де зараз стоїть мотоблок, тут кукурудза була, ну бадилі я повивозив, хотів бараною пройти оце все і аж туди. Ну пішли дощі по сьогоднішній день, так я бараною нічого не покатався, не робив, але як ви бачите, лужок відкидає, заорює. І бадилля було кукурудзи в тому році, так же само воно його заорало, тобто лужок який-не-який, а ури він гарно. Хай там може не на всі, ну річ в тому, що гнати його на третій швидкості я в принципі катався, було все нормально, но зараз поки я ще не бачу в цьому потреби. Як за умови б, якщо ґрунт би був би не такий вологий, я б звичайно прокатнувся. Ну а так рвати двигун, рвати усі оті шестерні, які там знаходяться, це теж несерйозно по відношенню до своєї техніки. Так що потихесенько на другій швидкості, вона тепер у мене більше, ніж була, тому що коліщатка стала на 10 см більші по діаметру, ну а периметр, звичайно, ще більше. Так що потихеньку уримо. Рушаю! Буду я на цьому закінчувати. Дощі, коротше, це так не передбачається. Треба трішки перепочити. І
і подивитися, бо мабуть ще і бензинчику там вже в бачку поменшало, бо заливав я його давно вже, скажімо так. Гадаю, що вже, мабуть, дійшло на нівець. Якось так. Ну, і ще разочок. Дивіться, чорненька, гарненька. Рілля укладена практично без проблем. Мотоблок, як ви бачите, справляється. Як йому не тяжко в таку сиру погоду працювати, але все ж таки він працює. Зараз я гляну, скільки в мене там бензинчику залишилось. Тоді вже будемо приймати рішення, чи додому їхати, чи може і до Арю. Тут орать залишилось на одну годину. І так погода начебто не міняється, але того разу, коли я орав, тоді от так. Тоді в мене, ух ти, гаряче. Вийшло, що так зразу. Ага. Ну, я так гадаю, що там вже практично немає нічого. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, літра, мабуть, ще й. Сходить принаймні яблучко згризти осіннє. З кому до обіду. От так. І ще вам покажу. До речі, ти картопельки тільки що вирилась. Ще є. Так, ну оце дивіться. Я б не сказав, що це погана воронка. Тим паче в таку сиру погоду. Плужки інколи забиваються. Оце ось так. А по великому рахунку взагалі нормальок. Так що це такі справи. Дякую вам за те, що переглядаєте, коментуєте. До речі, гарбузик, дивіться, залишився, якщо ми ще мене з'їли. Зберу я з нього насіннячко. Ля, чудесний. Вона збирав із гарбузів насіння, залишив у дворі, думаю, просохне, потім пішли дощі. І синички, я ж думав, що вони в дощ не літають. Вони мені в синички за робочий день переполовинили практично, мабуть, більшу половину гарбузового насіння. Ну, їм теж треба щось їсти, доки можливість є, тим паче нам багато його не треба. Не дуже воно популярністю користується. Ну, все ж таки. На все добре, бувайте здорові, далі буде, слідкуємо, відзначаємо, хто не має ще підписочки, підписуємося. Моторсіч цікаво багато чого мені, гадаю, і вам зможе подарувати приємних таких моментів. На все добре!